Дорогі наші захисники України, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я та швидко повернутися додому. Дякуємо вам за мирне небо. Дякуємо, що допомагаєте. Дякуємо вам за те, що оберігаєте наше життя. Слава Україні! Героям слава! Хочу поздоровити всіх діток, які нам пересилають подарунки на свята, які нас підтримують морально. Раді них ми все це робимо. З Новим роком, дітки! Вітаємо всіх українців з різдвяними новорічними святами. Вітаю вас з наступившим 2021 роком. Бажаю, щоб всі ваші бажання, які ви загадали в новорічній житті, здійснилися, щоб все у вас було добре, мирного неба і всього найкращого. Вірте в нас, і ми обов'язково переможемо. Привітати з Новим роком і Різдвом Христовим всіх українців. Бажаємо вам міцного духу та віри в перемогу. Ваші мужні і безстрашні серця. Слава Україні! Героям слава!